Аляскинські маламути. Зовні вони нагадують вовків, тільки більші. Ця древня порода собак була виведена ескімосами племені Малем'ют для роботи в собачих упряжках в регіонах Крайньої Півночі. Згодом ці племена перекочували на Аляску і там заснували нові поселення. Вони вивозили золото з Аляски під час золотої лихоманки. Тільки ці породи собак могли там знаходитися на такому морозі і перевозити вантаж в упряжці. Це говорить про те, що вони сильні і витривалі. Маламути дружні, доброзичливі і прив'язуються навіть до незнайомців. Вони люблять проявляти активність, бути в центрі уваги. Аляскинець стане відмінним другом у великій родині. Це дуже віддана порода. Вона дружить з дітьми і з усіма, хто є вдома. Вона буде дружити, вона нікого не зрадить. У деяких країнах аляскинців привозять до лікарні для того, щоб вони допомагали хворим одужувати. Люди з ними спілкуються, гладять їх, занурюються в шерстку і їм стає легше. Ця порода потребує тривалих і інтенсивних прогулянок. Фізичні вправи, тренування і дресирування – ось чим потрібно зайняти цього активного пса. Дресирувати аляскинського маламута важко. Вперед, давай! Тому їх не рекомендують заводити недосвідченим власникам або людям з м'яким характером. Вони примхливі і можуть просто не слухатися. У нього є свій характер. Якщо він не захоче сьогодні тренуватися, він не буде. А якщо ми вийшли на тренування і у нього гарний настрій, він піддається тренуванням дуже добре. Шляхетному вихованцю необхідний ретельний догляд. Це моя улюблена порода собак, я з нею виросла. Ми годуємо їх два рази на день, зранку та ввечері. Їдять вони сухий корм. Миємо їх один раз на місяць, вичесуємо ми їх 3 рази на тиждень. Дуже любимо ходити на майданчик, спеціально для собак з ними там гратися, розважатися, гуляти, бігати. А також дуже любимо ходити до річки, тому що вони дуже обожнюють водичку і там плавати, і купатися. Особливості цієї породи в тому, що її підшерсток не дає взимку замерзнути, а влітку не страждати від спеки. Тому її сміливо можна тримати у дворі і будь-куди з нею їхати. Цікавий факт. Фото собаки Бери з розплідника Раміра Амерханова увійшло в книгу про аляскинських маламутів світу.